місті відбулось урочисте зібрання з нагоди Дня Соборності України. В ньому брали участь керівники області та міста, представники духовенства та громадськості. З вітальним словом виступив голова Чернігівської облдержадміністрації Андрій Прокопенко. Державне свято має понад 100-річну історію. Офіційно відзначати День Соборності України почали з 1999 року. Українська держава в 91-му році, коли вона була створена, їй передавали серйозний великий ланцюг єдності, який в 90-му році з'єднав за різними оцінками там півмільйона чи навіть більше людей, які взялися за руки від Києва до Івано-Франківська через Львів і цим ланцюгом єдності з'єднали країну. Так от зараз в умовах російської агресії, коли наша країна, по суті, перебуває в стані військових дій, оцей ланцюг єдності ми маємо тримати настільки міцно, щоб доєднати до нього в майбутньому український Донбас, український Крим та всі українські землі. Під час заходу були вручені державні відзнаки, подяки та почесні грамоти. День Соборності України завершився святковим концертом за участю професійних та самодіяльних артистів.